виробників і зовнішніх факторів, чи є вже якась реакція світу, яка і чи призначена РНБСО? Ну, по-перше, реакція світу є, ви її всі чули. Буквально за декілька годин наш представник в ООН, пан Єльченко, буде брифінгувати всіх членів Ради безпеки. Ми також організуємо спеціальне засідання, яке присвячено саме ситуації в Авдіївці. Завтра відбудеться екстрене засідання ОБСЄ. Сьогодні ми поінформували головування, поінформували її членів. Те саме стосується Ради Європи. Але я хочу ще раз чітко сказати, те, що відбувається, це не просто злочин. Це є військовий злочин. Оскільки мова йде не просто про ганебні злочинні обстріли, мова йде про свідоме небажання надати можливість чинити системи електро- і теплопостачання. Це є військовий злочин за всіма конвенціями, за міжнародним правом. Це робиться з метою дестабілізувати ситуацію. Це має вплив не тільки на Авдіївку, це має вплив на Маріуполь, на багато інших місць. І в цьому є ідея. І я вважаю, і я цього не можу виключати, що особливо цинічним є те, що ці шалені обстріли почалися саме зараз, коли ми маємо низьку температуру і коли люди зараз без електро- і теплопостачання так страждають. І те, що зараз зусиллями колективними нашими вдалося врівновашити ситуацію, те, що зараз Росія чує голоси всіх від Європейського Союзу до Організації Об'єднаних Націй, це має реально сприяти виправити ситуацію. Але ви всі бачите, що Росія кожну мить готова до свідомої і цинічної дестабілізації ситуації. Тому маємо працювати з нашими міжнародними друзями і партнерами. Друзі, дуже дякую. Чи Марії було зустріч у нормандському форматі? Зустріч в нормандському форматі має сенс, коли у нас є шанс на результат. На сьогодні Росія намагається зробити все, щоб у нас не було результату. І щодо дорожньої карти. Подивіться, що відбувається зі звільненням заручників. Це абсолютно цілеспрямована провокація – робити те, що робить на сьогодні Росія. Більше того, це не є політична провокація. Так само те, що відбувається на сьогодні в Авдіївці, те, що відбувається вздовж лінії розмежування, це є реально аморально, це є цинічно, це є питання моралі, це вже не є політичне питання. Так само, як і питання заручників. І от саме це, крім звичайних політичних меседжей, ми доводимо на всіх міжнародних майданчиках. І я вважаю, що це світ має почути, що це вже не якісь політичні маніпуляції Росії. Це реально те, що знаходиться за межами моралі. Дуже дякую, друзі. Дякую. Маємо своїм колегам їхати.